Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент. Так. Ну, ось тут NeuroLight є перефразування. Зараз це я пробувала створювати про генератор промптів. Теж тут ти записуєш, ну, їх можна використати там, де не розуміє, наприклад, української мови, вона генерує свої, хоча просить, ось тут докладно внизу, ще добре, є пояснення до кожного, як використовувати, як писати. Тобто, хто не розуміє, може скористатися підказками і спробувати їх написати собі вже, якщо щось потрібно. Це все пише абсолютно безкоштовно. Є, бачите, зверху різні мови, якими можна скористатися. Ну, я пробувала перефразування. Ось зараз теж спробую скопіювати текст. Невеличкий. Залишається видно те, що я роблю? Так, так, так. Я вставляю сюди ось свій текст. І називаю. Тут можна до 10 тисяч слів одразу. І ось бачите, тут причини та характер, вони національно визвольні, тут дещо вони, ну, скажімо так, цю бачу менше мені перефразувало. Я давала інакший текст, хоча от вони духовництво, духовенство виправили, там Хмельницький дали повне ім'я, обраний гетьманом, ну, змінюють порядок слів, тобто перефразовують. Ну, можливо, комусь, я кажу, для написання статей, якщо хтось десь не може сам, не знаю, чи наскільки доброчесно, недоброчесно, ну, але є можливості ось тут таки перефразувати. Я пробувала більш важкий текст, дає трошечки легшими словами. Ну, можна підібрати різні тексти, спробувати. Ще є, як я казала, перекласти. Відразу теж можливості ось тут, що все відразу складено перекладати можна з української на будь-яку мову, яка є ось тут доступна. Резюмувати, тобто текст, ну зараз ми теж спробуємо. 10 тисяч слів, да? 10 тисяч. Зараз, так, 10 тисяч слів ми подаємо і зараз тут я попробую, що знаків. А, знаків, так. Да. Знаків, перепрошую, так, знаків. Дякую. Зараз ми побачимо, що воно дасть стисло ось так. То, ну, ось більший той текст, який я подавала, воно створило невеличкий, узагальнило, резюмувало просто, що таке війна. І коротко, ось тут цей великий, і тут було 1121 знак, воно його скоротило до 811 знаків. Тобто резюмує, ну, створює менше. Не знаю, лічильник слів, це теж, напевно, що тексти і можливість, якщо є потреба, можна визначити час промови, символи без пробілів, ну, тобто порахувати, скільки, якщо десь от є потреба, чітко знати, щоб не сидіти, не рахувати, скільки воно тобі видасть тут, скільки в тебе є символів. Також можна дати статтю, ось тут і будь-що ваше написане, воно вам придумає заголовок. І ще є покращення якості фото, я це не пробувала, не скажу. Можна зараз спробувати, що воно подасть. Зараз якісь в себе зображення, ось тут будь-яке, бо чесно, ще не пробувала, поспробуємо, що воно дасть покращити. Ну, тут трошечки ніби покращує, і його можна збільшити. Просить, ну, як зато треба попрацювати, я ще не пробувала, як. Тобто це таке, а це краще трошечки, не його погано видно, можна завантажити зображення. Покращує зображення, тут, ну, теж все розписано, можна хто принаймні. І ще теж тут ще перефразування на рерайт тексту. Для переписування будь-якого тексту теж це ще не використовувала, не знаю, ну, але для декого досить такий ще безкоштовний. Є багато різних функцій, що можна попробувати, попрактикувати. Стосовно ключа, де він знаходиться, зараз я вам покажу, я зайду на свій кабінет, GPT, наприклад, і тут є така штука, як API, це ключик особистий, він генерується, от, отут,
Бачите, є API Case, і от та програма, про яку говорила пані, як там? Людмила. Пані Людмила, да? От вона потребує оцього ключа. Оцей ключ ви можете там згенерувати, тут Create New Secret Key, для якого, для якої там програми, там Neural пишете, там Neural і так далі. Right. Я не буду, да, не буду генерувати, і потім просто копіюєте цей ключ і вставляєте в ту програму, яка буде працювати. Тому що, ну, ось, наприклад, я генерував, там є такий ресурс TeamGPT, я не знаю, чи досліджували його, я досліджував його два дні тому, про нього пізніше, і я там генерував цей ключик. Ну, я зазвичай деякі ключики видаляю. Це в подальшому просто, що потрібно буде для того, якщо ви будете досліджувати якийсь, ну, там, більш досконалий предмет, ну, більш досконалу модель. Thank you.